Мешканці села Рукшин Валерій та Марія переходять з однієї частини села до іншої новеньким мостом. Старий дерев'яний зруйнувався ще влітку. Міст був вже почти 30 років, як його переробляли. Був дерев'яний, на дерев'яній основі. Ну, а літом їхав грузовий автомобіль, машина проламалася. Ну, екстрений варіант такий, що мусили робити міст. І, слава Богу, вони дочекались до цього времени, що зробили гарний міст, все так. Не треба об'їжджати 4,5 кілометри по кругу, як можна проїхати тут дуже близенько, тут зручно, все дуже прекрасно зроблена робота, да. Довольні. Голова Рукшинської об'єднаної територіальної громади Олег Горбатюк каже, ремонт мосту не був запланований, але через аварію довелось діяти швидко. Встановити тимчасову конструкцію, розробити та затвердити проект. Прожили літо, підготували проект, проект успішно реалізували, зробили нормальний уже міст, залізобетонний, тому що там каркасна основа металічна зроблена всередині, залито бетоном це все, на підмурки ці всі кам'яні. І надіємося, що цей міст уже прослужить десятки і десятки років. Щоб грамотно рахувати гроші та планувати, на що їх витрачати у громаді, найперше створили фінансовий відділ. До Рукшинської об'єднаної громади, що запрацювала рік тому, входить 6 сіл. Вона налічує майже 7 тисяч людей. Досі навколишні села задовільнялись існуючими бюджетами, яких вистачало на зарплатню та комунальні послуги. Тепер, завдяки тому, що більшість податків залишаються на місцях, отримали фінансову можливість покращувати інфраструктуру та розвиватись. Після об'єднання збільшилось приблизно на 50% фінансування. Громада отримала набагато більше можливості. До нас зайшли набагато більше податків. Це є 60% ПДФО. Це один з найбільших наших податків. Також у нас сільська рада має акциз свій. Це також левова частина нашого бюджету місцевого. Спрямовували, в цьому році ми мали можливість наповнити свою матеріально-технічну базу всіх установах, поробити капітальні ремонти в тих приміщеннях, які дуже сильно цього потребували, не було можливості зробити це раніше. У громаді за рік відремонтували школи та медичні заклади за кошти на розвиток інфраструктури від Мінрегіонбуду. Зокрема, вдалося привести до ладу аварійну амбулаторію у центрі громади в селі Рукшин. Ми замінили повністю дах, утеплили горище, поміняли повністю горище, тому що воно обсипалося. Це перероблена повністю стеля, утеплена, замінені вікна. Це первинний рівень медицини. Здебільшого приходять це огляд дітей. І так само надаються послуги жителям населеного пункту. Раніше це просто жахливі умови були. На сьогоднішній день ми також поліпшили умови праці медичного персоналу. Ми зробили всередині каналізацію, завели воду, зробили туалети. Сьогодні в Рукшині реконструюють місцевий стадіон та облаштовують для сімейного відпочинку парк у центрі села. Громада розробила проект встановлення сонячної електростанції, який переміг та фінансуватиметься німецьким фондом GIZ. Перший такий наш локальний уже успіх. Ми виграли у проєкті GIZ, у фонду GIZ, фінансування проєктно-кошторисної документації на встановлення сонячної електростанції на даху школи, що нам дасть можливість економити у рік в загальному десь більше 200 тисяч гривень. В Рукшинській ОТГ зараз створюють план розвитку громади. Найважливіше зараз не проїдати доходи, а заощаджувати на зайвих витратах, щоб спрямовувати кошти на розвиток сіл, створювати нові підприємства та робочі місця, та знаходити спільну мову із бізнесом, переконуючи сплачувати податки.